партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, її ведуча Юля Судомир. 17 квітня 1722 року Петро І ввів податок на бороду у розмірі 50 рублів у рік. А цього ж дня, але у 1877 році Лев Толстой завершив працю над своїм всесвітньо відомим романом «Анна Кареніна», за мотивами якого згодом зняли десятки фільмів. Якою ж буде погода 17 квітня на Тернопільщині, нам розкаже тернополяни. Доброго дня, мене звати Стефанія і я прочитаю вам прогноз погоди на 17 квітня. По області малохмарна погода, вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 1-6 градусів тепла. На поверхні ґрунту та місцями в повітрі заморозки від 0 до 3 градусів, вдень 14 градусів тепла. Хочу передати привіт усім тернополянам. Доброго дня, мене звати Людмила, хочу прочитати вам прогноз погоди. По місту малохмарна погода вночі та вранці, слабкий туман, температура повітря вночі 1-3 градуси тепла, на поверхні ґрунту заморозки від 0 до 2 градусів. День у Тернополі буде 14-16 градусів тепла. У народному календарі 17 квітня – день Йосипа Співця. Святого Йосипа у народі назвали співцем через те, що з цього дня вже починає звучати голосок цвіркуна, а також можна почути журавлів. На сьогодні ж у мене все. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Бажаю гарного настрою і лише сприятливої погоди. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.